Продовжуємо інформаційний випуск. З 1 жовтня громадяни України отримуватимуть паспорти у вигляді ID-картки із 14 років. Оформлення такого паспорта буде безкоштовним. Новий паспорт, як стверджують у міграційній службі, захищений від підробок. Він містить електронний чіп, який неможливо змінити або скопіювати. Крім цього, на відміну від попередніх книжечок, ID-картки видаватимуться на основі електронної бази даних – єдиного державного демографічного реєстру. Отже, кожній особі лише один раз доведеться пройти процедуру ідентифікації. Надалі інформація про неї буде міститися в реєстрі. Такий паспорт видаватимуть дітям, яким виповнилось 14 років, які вперше прийшли в міграційну службу отримати паспорт громадянина України, а також громадяни, які будуть звертатися, наприклад, для вклейки фотографії у зв'язку з досягненням 25 чи 45-річного віку, зв'язку із втратою, зв'язку із обміном прізвища. Тобто таким громадянам вже будуть видавати нові паспорти. По-перше, воно зручне. Воно набагато захищеніше від підробки, тобто в паспорт пластиковий вмонтований чип, який неможливо змінити, який неможливо підробити. Тобто громадяни вже будуть впевнені, що якщо вони загублять свій документ, його не використають зловмисники на якусь іншу потребу. В управлінні ДМС області заспокоюють краян, що змінювати свій паспорт-книжечку на пластиковий ніхто не зобов'язаний. Їх видають лише тим, хто отримує документ вперше. Всі інші громадяни України можуть змінити старий паспорт на ID-картку за бажанням. Я думаю, що це буде дуже практично і що це буде дуже корисно, тому що, власне, в Польщі, звідки я приїжджаю, всіх оці ID, ніхто не носить з собою паспортів, і це дуже практично. От, з собою принести просто, наприклад, в гаманці носити, да? А паспорт особливо нікуди не положиш, і це треба, скажімо, більше треба над цим тримати око, ось так. Тут більше звертати увагу на це, я думаю, тому я би була за. Завжди зі змінами важко людям, завжди нове, чомусь воно завжди важко. Але вважаєте, в них є якісь переваги над старими? Звичайно. Ну, на мою думку, це в першу чергу зовнішній вигляд. Дуже часто паспорти старого зразка, це і затерті сторіночки, щось необережно, дощик, водичка. От і є проблеми. Пластикові картки, паспорти, звичайно, буде краще. Перший пластиковий паспорт дійсний протягом 4 років. Після цього змінювати документ потрібно кожних 10 років. На картці більше не буде інформації про реєстрацію або шлюб. Проте ці дані міститимуться на електронному чіпі, тож практичності новий документ не втратить.